У Києві відбувся масштабний форум для бізнесменів під назвою «Україна – країна підприємців». Зі столиці він вирушив до обласних центрів, і ось 24 листопада його за підтримки Приватбанку провели в Минора Гранд-Холі. Заявки на участь подали близько тисячі чоловік. Із подробицями Анастасія Фесюра. Сотні учасників бізнес-форуму «Україна – країна підприємців» приїхали з усієї Дніпропетровщини. Цікавили молодих і вже досвідчених підприємців різні питання. Одні отримували індивідуальні консультації щодо франчайзингу, бухгалтерського обліку, податкової звітності та юридичного супроводу. Інші опановували інноваційні сервіси для спрощення операційної роботи. Однак послухати мотивуючі історії успішних бізнесменів зібралися всі. Найголовніше сьогодні хотів донести в голови малого середнього бізнесу, що весь масштаб, всі границі находится в нашей голове. Мы говорили о возможностях, как обычный малый и средний бизнес, даже микробизнес, может сегодня масштабироваться в рамках всего мира. Откровенно говоря, мы не даем рекомендации брать кредиты. Сегодня бизнес начинается без денег, и мы об этом обучаем, как это сделать абсолютно без денег. Это то, что на сегодняшний день надо, потому что все находятся в растерянности, не знают, что делать, куда бежать, закрываться никто не хочет, свое же кровное. А как это развить, я думаю, здесь мы получим ответ. Окрім цього, представники Приватбанку та Дніпропетровської облдержадміністрації обговорили питання практичної допомоги підприємцям, інвестування у малий та середній бізнес Дніпропетровщини. Та що найголовніше – виплати компенсації відсотків за банківськими кредитами бізнесменів із місцевих бюджетів. Для цього підприємець має створити нові робочі місця, а керівництво міста та області підготувати та ухвалити постанову щодо здійснення компенсації за кожне нове робоче місце. І такі програми реалізовуватимуться по всій Україні. Рабочее место дает налоги, которые идут в первую очередь в местный бюджет. Поэтому для местных бюджетов это выгодно. Те средства, которые местные бюджеты выделяют для компенсации процентных ставок, предприниматель же берет на работу не одного человека, как правило, одного, двух, трех. Они за год даже меньше возвращаются в местный бюджет в виде налогов. Эта программа выгодна сейчас для всех, особенно в нашем регионе, в промышленных регионах объем промышленного производства, увы, сокращается, экономика меняется. И такими программами мы будем решать вопросы безработицы. Чем больше сегодня малый бизнес будет иметь наличие оборотных средств, кредитных ресурсов, тем больше он возьмет на работу людей, тем больше будет отдача от налога на доходы физических лиц, а это бюджеты всех уровней. У квітні цього року Приватбанк почав власну програму кредитування «Країна успішного бізнесу». За цей час по всій Україні за рахунок кредитів і поповнення оборотних коштів створили близько 80 тисяч нових робочих місць. А більше 100 тисяч підприємців отримали інвестиції на суму майже 1,5 мільярда гривень. Директор Дніпропетровського головного регіонального управління Приватбанку Володимир Мацак наголошує, ця програма має посприяти створенню ще понад мільйону робочих місць по всій країні. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.